І так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас в ремонті буде Mavic 3T. Ось, зараз покажу. В нього відлетів промінь. Ось, дивіться, обережно робимо, щоб нічого не доламати. Ось, дроти живі, але промінь відлетів. Також тріщина на корпусі, маленькі потертості. Тут у нас такий трешечок. І дуже добре, що сам корпус вже надали. Не треба шукати, як зазвичай приносять Mavic, там в хлам розтрощена камера. І коли кажеш, скільки коштує нова, то всі офігівають, бо ці дрони часто просто знаходять, а потім сплавляють на запчастини. А це військові принесли їх персональний дрон і ось так долітались. Стан у нього не дуже, але нічого. Зараз будемо розбирати все, перекидати. Я повністю на 1,5 години відео знімати не буду, бо за мене це вже зробили. Дуже гарна відеоінструкція і посилання я залишу у себе в описі. Тому, якщо ви потрапили на моє відео, просто переходите в коментарі, вам треба інструкція, розбірка саме по Mavic 3T, бо всюди вилазить Mavic 3, але вони дуже схожі. Там камера відрізняється, сам корпус більш-менш схожий, але все одно краще дивіться на Mavic 3T. Коротше, інструкцію залишу, а вам вже покажу проміжкові та фінальні результати.
Все працює. Всі датчики, ніяких помилок немає. Бо тут була помилка. Так. Ну а на цьому, в принципі, все. Ремонт завершено. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Все буде Україна і всім бувайте!